Шевченко, кологаю в чистім полі. Кологаю в чистім полі, на самій могилі. Дві тополі високі, одна одну хилить, і без вітру гойдається, мов горюється в полі. Ото сестри чарівниці, оті тополі, закохалися обидві в одного Івана. А Іван козак звичайний, обох їх не гане, але цявся то з тією, то з другою, любо. Поки в яру, увечері, під зеленим дубом не зійшлися усі троє. Отак то ти, кате, знущався над сестрами, і пішли шукати трути зілля, щоб Івана завтра отруїти. Найшли зілля, накопали і стали варити. Заплакали, заридали, а нема де дітись, треба варити. Наварили, Івана отруїли, поховали кологаю в полі на могилі. І байдуже? Ні, не дуже, бо сестри ходили щодень Божий, вранці рано, плакать над Іваном, поки сами отруїлись тим зіллям поганим. А Бог людям на науку поставив їх в полі, на могилі тополями, і ці тополі над Іваном,